Друзі, от вона і рибка мрії. Перший карпушат, перший, точніше, в цьому сезоні трофейчик. І такий зразу гарненький. Ви бачили? Ще й при такій погоді, такого свинтуса. Ну подивіться на нього. Це ж настояща свиня. Ах, зі корочкою. Цікаво, скільки він важить? Як думаєте, скільки важить? Скільки? 10? Друзі, добрий день. Блін, середина квітня. А на вулиці, блін, такі дубарі. Коротше, весна до нас так і не приходить. Плюс 5 на вулиці. Ночі були дощі, на післяобід знову передають дощі. Але нас це не лякає. Настоящий грибацюг, погода ніяка не лякає. Нема поганої погоди, є погана екіпіровка, як кажуть. Да? Коротше, друзі, сьогодні я виїхав на такий гарненький водойомчик. Будемо ганяти карпів, то й займатися самою геморною рибалкою, як я кажу, то й карпфішингом. І карпфішингом будемо займатися, будемо ловити карпуш. На що саме швидше його піймати? Я завжди це кажу, друзі. На флети, на флетові кормушки саме швидше піймати карпа. Коли як я тільки починав ці карпові рибалки, я зразу вкурив, що на флет, на пілі саме швидше ця рибка ловиться. І професійні карп'ятники там мене упрекали, казали, ні, Михайлович, це не карпфішинг, це якась фігня. А зараз всі ловлять на флети, тому що на флет кормушки саме швидше можна в карпфішингі піймати рибку і таку ж саму здоровенну рибку. І тепер саме перше, що ми робимо, це зробимо прикормочку, тобто кашу, на що ми будемо ловити, яку ми будемо забивати у флети. Погнали! У флети ми замішаємо два види прикормочки. Одну візьмемо сипугу, один теркріль, кріль спеції. Другий рік я рибачив, в тому році я її катав, друзі, просто сипучка інтеркрильовська, спеціально для флета прикормочка, просто бомбеза. Там, вон, бачите, там є піліці різні, сипуха, вона працює шикарно, швидко починає працювати і підтягує до себе всю рибку, яка є в водойомі. І ось, друзі, шикарна робоча штука від компанії «Інтеркриль», яку я також катаю вже другий рік. Вона і робоча, і саме головне, що вона ж зручна. Тут йде три в одному, тобто йде у вас зразу коробочка для замішування пелиця, чікс, пелець і бустер такий баночки. Бачите, бустера тут йде пів баночки. Якраз в ці півбаночки ми доливаємо водички, щоб банка була повна. Заливаємо це все, замішуємо і оставляємо його десь на 40 хвилин, на годинку. Він натягується і можете рибачити. Тобто, що зручно, що вам не потрібно додаткові коробочки для замішування цього пелеса. Тут для вас все вже подумали, все придумали. І тим більше ще й бустер туди положили. Опа, замішуємо його. Опс. Ось так, дивіться. Раз, водички добавили, розмішали це все. І залили. Перемішали це все. І оставляємо його, я ж кажу, на хвилин 40, на годинку, щоб пелець напився водички. О, і він тоді стає такий бархатистий. І готовий до рибалки. Якраз поки ви там снасті розложите, все розкладете, то пелець буде готовий. А взагалі краще всього його ото з вечора перед рибалочкою залили, замішали і на ранок буде повна коробочка. Так його пів коробочка, то він як напивається водички, то стає повна коробочка. І ось в мене цей пелець, це ще прошлорічний, 200 грам, бачите? 200 грам раніше його йшло. Зараз інтеркриль 400 грам сипе. То я всім кажу, друзі, він 200 грам якраз чітко під цю коробочку було підібрано. То половинку зразу відсипайте, а половинку замочуйте. І у вас вийде в одній коробочці ну, два рази на дві рибалки цього пелеця. І такої коробочки на сутки, на суточну сесію його вистачає. На дві удочки вистачає його із головою. Так,
І тепер мішаємо прикормочку. Коротше, пелець у нас буде полуничний. І тепер замішаємо прикормочку спеції. От спеції мені подобається, блін. От якщо полуничка, то вона краще працює у холодній воді, то спеції працюють і в холодній, і в гарячій, і в кип'ячій, і в льодячій. Ну що, чик-чик-чик-чик-чик. З цією прикормочкою тут трошки, друзі, поскладніше. Тут головне її не зробити пластиліном. Прикормка класна, офігенно працює. Іде в 800-грамових пачечках, бачите, в зіп-пакетах. Раз, закрили на замочок її. І цієї прикормочки, друзі, мені в прошлому році дві таких пачки вистачило на весь сезон. Тобто розкид її зовсім нездоровий. Тут заливаємо водичкою по чуть-чуть, от трошки залили, підмішали. О, нібито вийшло таке, як потрібно. Воно потрібно здавили і розсипатися. Все. Супер клас. Також оставляємо, хай вона іще нап'ється водички, натягнеться. А ми тим часом провітримо ципу нашого закормочного кораблика. Ну, бомбезні корабліки наші харківські пацани роблять. У мене ципа йде з ехолотом і з діпером. Вон там внизу, бачили, вкручується діпер. Якщо вам не потрібен, викрутили і пішли так на рибалочку із самим діпером. Між іншим, друзі, це найкращі кораблики у світі. Ходять вони, рибачать по всьому світі. І в Америці, і в Канаді, і в Європі, і в Ізраїлі. І я горжусь тим, що їх роблять наші українські пацани. Це харківські парні роблять, тьоска мій. Коротше, кораблик просто бомба. У мене вони йдуть, ці кораблики, в різних комплектаціях. То у мене в максимальній комплектації. У мене тут і діпер стоїть, і автопілот, і автозброс. Коротше, все по максимуму. Ну що, Ципон, поїхали, попрацюєш, знайдемо точечки, де ми будемо ловити. Давай! Хопана! І ще що класно, друзі, він штормів цей корабель не боїться. От там як в Ізраїлі рибачать на кінареті, то там воно постійно штормить. То кажуть, бімба, його важко перекинути, а якщо він і перекинеться, то він не топиться. І літає цей ципа, скоро з нього 3,7 метра за секунду пре. Ну давай, ципа. Дивіться. Полетів, зразу на глісер вилітає. Так, що нам тут пишуть? Водичка, йо-моє, друзі, подивіться, яка вода. 8,8, 9,2. Коротше, вода 9 градусів. Я ж кажу, сьогодні 15 квітня. Все, буквально півгодинки. І точечки всі знайдені. Оце зручна штука. Ти собі водойомчик пробив, і можна і карти намалювати. І швидко точки знаходиш, і пузо не рвеш, друзі, коли закидаєш. Собі ципи завозиш, та й усе. Коротше, банда, дві точки я зробив он під тим берегом. Бачили, там он корчі, десь на 2 метрах, там виход. З двох виход іде на 1,80 м, 1,40 м, на 2 метрах я зробив. Дві там і дві точечки я зробив отам он біля дамби. То де дерево, 20 метрів від берега, щось там, ну, на свалах. І отам он. Побачимо, що воно в нас із цього вийде. Блін, холодно, дубак такий, руки мерзнуть. Йолки-палки, коли вже та весна, коли вже те літо прийде, їдрьон батон. Так, ципа, ти красавчик, давай, котися сюди. Опана! Трррр. Ну і тепер саме головне, друзі, нам потрібно зробити прикормочку. Прикормочку, якою ми будемо приваблювати горобів. Зараз ми таку забадяжимо царську прикормку, щоб підтягнути до себе всю рибу, навіть якщо вона не захоче жрати, то ми її заставимо жрати. Весною, коли холодна вода, рибка ще слабо формиться, значить, будемо робити основу сипуха, сипуха інтеркріль
фідер-бісквіт. Між іншим, друзі, чого взяв цей фідер-бісквіт? Сильно хвалять його. Кажуть, там, хто рибачить на Дніпрі, ловить плотву і лящів, то оцей бісквіт робить якісь там, ну, неймовірні вещі, вичворяє. Працює, ну, прям видно, кажуть, що краще, чим усі остальні. В сипуху додаємо пелеців. Пелець підгодовувальний Star Mix. Беремо 100% кріль. Тут суміш пелеців 4,6 мм. Воно, бачили, видно, який гарненький, значить, пелеця додаємо. Тому що рибка у неї, опа, на підсознательному рівні кохання до цього пелеця. Тому що малюк кормлять, викормлюють пелицем. Тепер, друзі, додаємо сюди трошки подріблених зернових. Ось три кабазі якраз для весняних рибалок. Подрібнили зернові. Три кабайси. Кращі зернові, друзі, в Україні. Додаємо три кабайс полуничка. Полуничка, клубничка. Опс. І в три кабайса не тільки зернові перебиті є, перемелені. Є сюди і конопля перемелена. Блін, вона така класна, що мені її даже жалко додавати. Це ми, мабуть, оставимо на потім, десь якусь будемо поменшу білу рибку ловити. Опс. А сюди додавимо звичайної неперебитої коноплі. Друзі, коноплю обов'язково додавайте у всі прикормки. Конопля повишає у риби апетит. Навіть якщо вона не хоче кормитися, вона любить коноплю, як коти то валер'янку люблять, так само риба любить коноплю. І вона трошки її скуштує і потім починає, як наркоша, жрати, жрати, жрати і жрати. Так що обов'язково додаємо конопельку. І конопелька повишає у риби метаболізм. Тобто риба кормиться, на неї нападає швидка настя, і вона кормиться і назад, кормиться і назад. І не може ніяк наситися. Ох! І тоді вона у нас клює. Так, ну що, і саме головне, друзі, додавимо туди молоту антарктичної креветки. Молота антарктична креветка – це просто феноменальна штука. Ви вже всі знаєте, да, цю креветочку. Борошно молотої антарктичної креветки. Щук, так оп, трошки засипали. Ну, тобто висипаємо всю пачечку, там її грам 80, я їй додаю 100-200 грам на кілограм прикормочки. І тепер це все замішуємо. Прикормочка у нас буде царська. Ух, і запах іде шикарний. Так, все, це вставляємо. Також нехай воно натягується. Блін. Поки все розложиш, поки все замішаєш, я вже втомився, блін. Оце зато я й називаю цю рибалку геморна. Сама геморна рибалка, яка може бути. Але за допомогою цього рибалки, карпфішинга, ви можете ціленаправлено піймати самого здорового свого трофея. Якщо сидіти там, охотитися на нього. Воно геморна рибалка, але цікава. Так, тепер зараз приступаємо, коротше, до флетів. Треба флетер зарядити, бойліки зарядити. І десь там товариш до мене ще должен приїхати. Щось довго він спить. Казав, я приїду, я тобі поможу. Ну, ще спить, Калянчик спить. Ладненько, заряджаємо тепер, заряджаємо ці, блін, флети, щоб їх так. Ой, блін, мару натягує. Обіцяли після обід дощі. А воно, мабуть, зараз буде. Дощ, треба скоріше заряджати наші флетики. Так, ну що тут наша прикормочка? Так, сипуха, сипуха, клас. Сипухою все чітко вийшло. А ну дивимося, що тут наші пелиці. Що наш пелець? Так, ну а пелець ще мало. Пройшло десь півгодинки. Пелець ще мало. Пелець ще не натягнувся. Водички ще не напився повністю. Ну нічого, ми зараз поки сипуху завеземо. Опа, а пелець хай натягується. Вже дивіться, наскільки його більше стало. Вже видно, що більше пелеця. Так, зараз він як натягнеться. Він як повністю натягується, то він такий стає тоді бархатистий, класний. О, між іншим, друзі, а ви ж знаєте, що по нових правилах рибалки, у кожної рибалки повинна бути з собою лінійка.
якою вимірювати розмір, допустимий розмір риби. Хопа, дивіться, яку класну лінійку зробили в нас інтеркріль. І рибка намальована, і лінійка така скручується, дивіться, раз, розкрутили її. Опа, що вона зроблена? Цікавий матеріал якийсь. А, із ПВХ. Із ПВХ зроблена. Дивіться, яка зручна лінійка. На метр. Метрова лінійка. Даже риби намальовані. Сом, сазан, лящ, чехоня, головень, синець, линь, плід. Ну, лінійка шикарна. Бачили? Кому потрібні лінійки. Опа. Інтеркрилі вже й напряглися і зробили. Скрутили її, опс, кнопочкою закрили і в сумочку вкинули. Так, де наші флетики-шметики? Ох, блін, скільки в нас тут флетиків. Так, я прошлий раз уже рибачив, у мене тут заряджені і гачечки заряджені, і флетики. Будемо використовувати 80, мабуть, і 90 грам, тому що дистанція там така під 100 метрів. Флетики, друзі, я використовую, опа. Флети і топталки від компанії Orange. Вони йдуть ось такі у пакетах, бачите, йдуть зразу зібрані з крючечком, тобто достали, причепили, зам'яли і ловите риб. І вони є і з одним гачком, є ось і з двома гачками. Але я люблю флети збирати сам. Тобто я беру саму кормушечку флетову, туди ставлю вже, сам в'яжу гачки. Мені подобаються гачки від компанії Гюрза. Де наші гачечки? Зараз покажу, які я в'яжу гачки. Чик, які я використовую у карповій риболовлі. Коротше, друзі, ось гачки, які я підібрав для карпової рибалки, які я використовую у карпфішингі. Тут і курва, вид курва гачків, і вайб-гейп. Гюрза красавчик, у них вибір гачків такий, що самий прискіпливий рибалка підбере собі гачки на любу рибалку. Що по мирній рибі, що по хижаку, по морській рибалочці, їх там теж такий чималий вибір. Ну що? Ага, ну що, ще ж потрібно на гачки причепити бойліки. Бойліки, а бойліки ви ж знаєте, які ми використовуємо? Опана! О! Безпрограшний варіант. Бойліки клуб рибаков. Криль, полуничка і hot pepper and squid. Ну що, почнемо, мабуть, з крилля. Криль завжди працює. В любій, що в теплій, що в холодній воді. От hot pepper and squid, я колись попробував їх на боковий кивок, прямо на гачок їх одягав. Блін, ці карпи дуріли, просто дуріли. Якщо вони там, я раніше на горох рибачив, на горох не хотіли, то на бойліки вони фігачили так, що мама не горюй. Опа, першого ставимо крильового. Крильовий бойлік є. Оп. І заминаємо. Чик-чик. Чик-чик-чик. Раз. Оп. О. Красота ж, блін. Чик. О, закрито. Ну що, зараз, мабуть, потрошку будемо підкормлювати. Скільки ми... Ну, перший раз можна шариків три скрутити. Ні, мабуть, хватить два. Два здорових шарика, мабуть, хватить. Чи все-таки три кинемо? Ладно, кинемо. На першу точку кинемо три, а потім будемо по два маленькі. Зараз і зразу наліплю, щоб вони в нас були. Чіпляємо нашого флета. Хопа. Я коли рибачу з корабликом, то я через американочку, американка, вертлюжок чіпляю ці всі справи, щоб не закручувалася в нас жилка. О, давай, ципон. Іди, працюй. Вибираємо першу точечку. Чик.
Чик, от зручно, да? Техніка до чого дійшла. Раз і поїхав. І цепун полетів. І включаємо автоматичне скидання. Тобто він приїжджає на точку, вигрузився і їде додому. Їде до нас. Полетів ципа по рибу. Так. Є таке. Включаємо наші бібікалки, сигналізатори. О, перший є. Так, ципу ж не забудь забрати. Ципа приїхав. Йо-моё, я забув. Забув його забрати. Часто буває, рибаки забувають за своїх ципів. Поїхав він, завіз там, вигрузився, а сам пішов. Пішов щось робити і ципа уплив. У мене друг так розбив був кораблика. Він кудись уплив, що він його не бачив. Він нажав його повернути додому. І ципа втаранився у щось. Їхав додому, там була якась перешкода, і він ту перешкоду розбився, коротше. На другий флетік я поставив полуничний бойлік. Хто не знає, полуничка – це клубніка. О, блін, я тут останню хотів зарядити, а тут щось пікає, йо-моё. А я ще й подсаку не зібрав, друзі. Ти, що ми перший завезли, вже нічого себе хоче клювати. Ну давай, паровоз, давай. Це там в корчах, під корчами. Дивіться, тягне потихеньку, бачили? А ну ж дай паровозик. Ніфіга собі, йомаю. Ще півгодинки не пройшло, як його завіз. І він уже пікає. Красота, це ж красота. Ой, вітер у нас роздувається, в руки холодно. Йомаю, я ж кажу, пацаку ж не зібрав. Чувак, а ти там уже пікаєш. Ти сидиш там? Ох, вітер дує. Мабуть, він там сидить. Так, то ти посадь, а я поки підсаку піду зберу. Давай, посадь там, подожди. Блін, ніфіга він не хоче там ждати. Ну, жди, жди. Жди, я зараз... Бестренько, дивіться. Йомаю! Так капець, опустив геть. Дивіться. Коротше, підсікаємо. Ну... Диви, щось не зрозумів. Ні? Коротше, він каже... Не хочеш ти мене підсікати, то я, мабуть, не засічуся, так? Перша покльовка холосту. І на який? На полуничний бойлік клював. Все, друзі, усі снасті у воді. Того крайнього перезавіз, де була покльовка, на той крайній. І з-під корчів, з-під тої сторони. А ну де там корчики видно? Вон бачите там корчі які? І ото під тими корчами я положив два флетіка. Тепер по снастюхах. Значить, дві палички у мене старі джексоновські. Джексоновські карповички, це мої ще із перших. Вони двочасники, 3,5 ЛБ і 3,60 розмір їхній. Так? Джексоновські катушки-домінатори. 650-й, теж старенькі мої катушки з байтранерами, блін, надійні, працюють шикарно, як автомат Калашникова. І жилка намотана, жилка на обох катушках, на цих намотана Tandem Bates, 0,3 мм, оранжева, флюоресцента, ну, моя любима жилочка. Так само воно і на тих катушках. Там одна Tandem Base, а одна я вже й не пам'ятаю. Tandem Base, коли не було в наявності, то я якусь там домотав іншу, не пам'ятаю як. Ну, із оранжевих, друзі, із флюоресцентних жилок, самі кращі це, звісно, Tandem Base. Взагалі шикардос. Вже скільки років їм і працюють, хоч би що. Так, а тут у мене дві удочки шимановські. Шимановські взагалі тут дві снастюхи, це такі топові снастюхи, не дешеві. Шимановські катушки, шимановські удочки, тут також вони по 3,5 ЛБ і в розмірі
3,90. Шимановські снастюхи лежать на тандембейцевському ротподіку. Також це мій самий перший ротпод, яких зараз нема в наявності. Ротподи, звісно, шикарніші. Джексоновські снастюхи лежать на голденкетчевському ротподіку. Також бомбезний ротподік. Він регулюється, виставляється високий, його можна ставити в воді, там, в болоті, піднімати, регулювати. Ну що, давай, рибка, давай, Нептун, посилай нам карпушок. Ну, одна покльовка була, це вже радує, вже є надія, що в такі холода вона ще й буде ловитися. Коротше, друзі, чекаємо підходу рибки. Якщо буде ловитися, то в кінці відео я вам розкажу, на якій водоймі я рибачу. У нас поклювочка, ну давай, давай паровозик. Затягуємо фрикціончика, ну що, підсікаємо. Опа! Щось є, щось є, ух, перша риба. Нарешті, аж не віриться. Блін, такий дубар народ на вулиці, що це капець. Йолки-палки. Я думав, більше і не клюна після той. Це пройшла вже десь годинка. І це тільки рибка починає підтягуватися на нашу прикормочку, але ж підтягується. Ану, покажись. Покажися. Карась, да. Йо-моє, друзі. Перший карасямбер, та ще який? Йо-моє. Вон, дивіться сюди, який карасів. Карась, який ще й побитий. Ух, здоровений, подивіться. Перша клюнула їда, ще й дивіться, якого. Ти, вратику. О, бачили? Їду! Здоровений карасямбер. Блін, бойліка захотів. І на бойліка на крильового клюнув. Так, зараз, мабуть, завеземося, а потім будемо шукати вісюліки, зважимо карасика. Так, на крильову бойліка клюнув, бойлік 8 мм. Це ж вам, я ж вам розповідав, да, друзі, що ці ж бойліки, вони всі пупапчики, плаваючі, пилящі та ще й флюоресцентні. О, грибка ж любить ці бойліки. Так, що в нас тут, каже наш пелець. О, вже водички напився, вже майже такий, як потрібно. Вже можна працювати. Так, зараз пелиця замнемо. Ну і побачимо, що нам риба скаже на рахунок пелиця. Я в тому році його як катав, ох, як він працював. Цей полуничний шикарно працював по амурах. Ох, амурів я лупив на дикій річці. Дасть Бог, в цьому році поїдемо ще полупашимо амурчиків на річці. О, дивіться, красотень яка. Так, завозимо бистренько. Карась їда. А ну, скільки наша їда важить. Ту-ду-дун. О, друзі, я ж вам казав, кіло і 20 грам. Оце карасевич. Ай, красавчик. Підеш сьогодні на вечерю, Михайловичу. Гарнющий, о, гарнющий. Друзі, тільки завіз і знову опускає. На нас іде, опа. Хто ти там? О. Оце воно. На пелець покльовочка. Пелець зам'яв, завіз. І 5 хвилинок, і покльовка. Бачили? Ух, як він там пручається. Коробчуки, це ж як свині. Вони жруть в любу погоду. Не так часто, але все рівно будуть грати. О, пішов шок-лідер. У мене не тільки на цьому спінінгий шок-лідер, а то я їх познімав. Коли корабликом рибачите, то вони не потрібні, ці шок-лідери. Давай, вже десь тут недалеко. Ну, піднімайся. Ну. Давай, підсачку запливай. Та піднімися ж ти. Ось. Ого,
Друзі, бачили там? Така машинка непогана. Чи глибини ж немає, щоб його взяти. Нічого собі. Дій, мамон. Закручуся. О, закрутився. Йо-мою. Ніфіга собі. Там мамуля вклюнула. Друзі. Зараз підемо, я вам покажу. Давно я не ловив таких мамончиків. Оце мамончик. І знову на крильовий бойник, так? Да? І напелись клубнічка. Ну, о, дивіться, все спрацювало в нас чотенько. Гачечок, воно, блін, все, все як не може бути. Йо-моє, то тут така, мабуть, мамулька з десяточка. Друзі, от вона і рибка мрії. Перший карпушат, перший, точніше, в цьому сезоні трофейчик. І такий зразу гарненький. Ви бачили? Блін, друзі, я сьогодні знаходжусь на озері Карпич, це в Гвоздьові. Карпич, якого мамона подарив, ще й при такій погоді, такого свинтуса, ну подивіться на нього. Це ж настояща свиня. Ах, зі корочкою. Цікаво, скільки він важить? Як думаєте, скільки важить? Скільки? 10? Я думаю, кілограмчик і 9. А може й 10, зараз ми його зважимо. Щас, друже, щас, мамулька. Красивий, о, гарний, о, красота. Ех, як я люблю гарних, здорових карпушів. Ай-яй-яй, який же я радий, друзі. Так, ну, нуль. Ну, ту-ду-дун, момент істини, ту-ду-дун, чух, і того, 10 там скільки, 10-300 з лишнім, 10-350, бачили, 10-350, хопа, і зараз важимо сумку, ну сумка ця 800 чи 900 грам, коротше, вважай, що 9,5 кілограм, блін, крутяк. А тепер саме приємне. Короб же ж друг. Карась їда, а короб друг. Їда воно у нас сидить. Опа! А друзі, ми відпускаємо. Відпускаємо по папок і по мамок. Мені їх відпускати, друзі, приємніше ще, чим ловити. Ой, ще й такі мамочки здоровенні. Опа, так, давай, вставай на крило, о, вже розшевелюється, так, ну, зараз, випливай, давай, подруга, давай, ну, випливай, пішла, пока-пока, ух, бомба, банда, оце бомба, я розумію. От так, друзі, коли воно все зроблено правильно, класна прикормочка у вас, шикарні бойлики, пелесь, то воно і ловиться. А взагалі-то бойлики клуб рибаків, крильові, та вони, в принципі, без різниці. Це просто безпрограшний варіант. Ото хто приймає участь у змаганнях по карфішингу, попробуйте клуб рибаків, я вам кажу. Перші місця вам гарантовані. Цим бойліком головне попасти у воду. Знову тоді ставимо пелець. Бачили, як пелець працював? Шикарно інтеркріль. Оце інтеркріль і бойліки клуб рибаків працює. Ух, гаряча парочка, да? Друзі, ви мене там часто запитуєте. Де дівся Серега, братик? Серега Технокарп. Відповідаю. Серега Технокарп працює. Він нікуди не дівся. Він знаходиться в Харкові. Працює, навіть робить новинки. Ось мені прислав своїх новинок. Зараз і вам покажу. Друзі, ось що саме шикарне, що мені сподобалося. Друзі, таблетки. Стік таблетки. Хопана!
Це стік таблетки, які робляться із голландського пелиця. Бачили якісь? Хопс. Хто рибачить класикою, то є грузик, там де йде грузик, гачок. От якщо ви рибачите на класичний гачок, а там де часто де проводяться змагання, то там буває, що і флетові кормушки не можна, нічого не можна. Потрібно то, щоб закормлювати рибу, ми робили із ПВА сітки, там стіки маленькі, да, ну то ж гемер, поки його насипиш, поки його зав'яжеш. А Серега зробив ось такі пресовані таблеточки. Тобто ви його наділи на поводочок. Ось так, раз. А там ногачок, дивіться, тут бойлик, тут таблетка, бачили? Закинули собі, і воно там 3-5 хвилин і розтворяється повністю. Я вам відео прикріплю, як воно працює у воді. І все, дивіться, нічого не мішає вам закидати, все отлично, бомба, супер. Коротше, все як не може бути, супер бімбо клас. Серега пупапчиків зробив, 5 видів різнокольорових, там вони йдуть 8 мм, 6, десяточки і 5 смаків їх. І який прикол, друзі, що вони йдуть ну, різнокольорові. Ви собі підберете, які захочете, такі підберете кольора. Тепер, хто не любить в'язатися із поводками, от Сери під нашу любиму рибалочку, флет-фідер. Він колись також не признавав флетові кормушки. Флет-фідер не признавав. Але ж, блін, воно ж працює. То Серега зробив нам поводочки. Поводочки 10 см із гарними гачками. І там зразу ці поводочки і гачки йдуть із іголочкою. Бачите, там голка. На менших гачках стоїть така голочка взагалі тонюсінька. Ось, дивіться, друзі. Бачили? Поводок 10 см, для флетіка якраз 8-10 – це оптимальний варіант. І тут така малесенька іголочка із заусенницями. Нема ніяких резинок, нема нічого там зайвого. Тобто беремо ми бойлика, ось взяли ми бойлика, просто його отак на голочку насадили. І все, і у вас оснастка готова, бачили? Ніяких, я ж кажу, резинок, ніяких штопорків, нічого лишнього. Закидайте і ловіть карпів. А ось на цих гачках, які гачки вже більші, це в його 8-й номер, да, а, 10-й номер. В його є там 10-й, 8-й і ще якісь були номера. Це серія мені прислав маленькі, бо я ж люблю маленькі гачки. То на більших гачках, ось дивіться, на більших гачках, то там трошки стопор більший, бачили? То туди треба й боліка більшого ставити. Ну, коротше, Серий красавчик. Помните, бомжі, технокар бомжі. Серий свої бустера, активатори кльовів, робить із бомжів. А так, як він зараз в Харкові, то там сусідніх бомжів скільки наперло, коротше. Це він їх там відловлює і ловить бустера. Новий бустер. Треба буде якось попробувати. Активатор, бустер, бомж. О, так що Серега на місці. Друзі, не переживайте. Серій на місці. Робить нам новинки. Коротше, він працює, займається. Опа-па-па-па-па-па, друзі. Тільки відійшов і тут вже потягнуло. О, на нас вже йде, так? Да? А який приємний звук, як воно клює, так? Да? А ну паровоз дай. Ну. Що, це вже і все? Ну так трошки протягнув, трошки паровозика дав, але поки камера включилася. Ну. Що ти там кормушку сам утягав? Ну продовжуй. Опа, і ти пішов. Опа. І наступний пішов. Півгодинки буквально пройшло.
показав Серого новинки. Пішов їх положив і тут пі-пі-пі-пі-пі-пі. Ну-ну-ну-ну-ну. Давай. Покажись. О, друзі. Ну, це не такий. Не такий, як той був перший. Ну-ну-ну-ну, давай. Запливай, піднімайся. Шарова. Ну, о, чоловік ганяє. О, все. Іди сюди. Опана! В норки. На цей раз поменше і поменше. То що ти танцюєш? Бачили, як танцює? Ти. Ох, вони буйні, буйні такі. Такі геть не хоче показуватися, позіруватися зовсім не хоче. Бачили? Але ж все рівно, блін, він такий приємний, коли в таку погоду і він клює. Клює. Клас. Скільки, як думаєте, кілограмчиків 3, так? Да? А ну зараз заважимо. Ну, ту-ду-дун. Та що ти там плигаєш? Так, скільки там? 3900. Ну. Короче, 4 кілограми. І мінус кіло торба. 3 кіла, так як я й казав, друзі. Трошечка до нас прийшла. Так, ну давай, по папіків і мамиків. Шух. Так, тепер уже ж потрібно нам десяточку рахуйте, що піймали. А дивіться, як швидко, як він тьох. Тільки хотів щось розказати, він ні, нема коли мені. Ну давай, з вином. Хотів сказати, десятку піймали, п'ятнашку потрібно. А він швидко ускакав. Бойлики клуб рибаків дають житті. Навіть коли погода не льотна і не для кльова, вони все рівно працюють. Та йди сюди, що ти. Йомоє, дивіться, як руки одні красяться. Так. Ставимо бойліка і завозимо знову туди ж саме. Пілі, згоріли? Пелес клубнічний працює. О, красота. Поїхали по наступних коропів. Дивіться, тут того хочу перезавести, а тут пішов паровозик. Йо-моє, оце попав десь. Йолки-палки, тільки витягнув з Пініна, перезарядить. Йо-моє, і покльовочка зразу. Не дають карпуші. Не дають нічим займатися. Кажуть, ти нас тут тягаєш, тягай. Тоді, значить, ці два взагалі уберемо. Мабуть, так? Да? Чи нехай стоять? Там, в принципі, хай стоять. Ну, красота яка. Оце пішла жара. Показуйся. А ну, де ти там? А ну ж, показуйся. О, теж там гарненький. Гарненький засів. А? Поймай носити. О. Ай-яй-яй. Розкраска там нього цікава. Такий полупочищений. Іди сюди, йди. Ну, давай, брат. Давай. О, є. О, бачили, який цікавий? Такий до половини почищений, до половини такий собі. Коротше, недопочищений, бачили? І теж такий десь 3,5 кілограмчики. Ну, а може навіть і 4. Братику, що скажеш? Банда! Ау, виїжджайте на рибалочки, у кого є можливість. Чуєте, як він вам таке каже? А? Ну, гарненький, теж гарненький такий. А ну, цікаво, зважимо, є його 3,5 або 4 кіла? 4400. Ну, це значить 3,5 кілограмчика. Давай, пливи по бабусі від дідусі, давай. Кицу! Ну, кицу! І все рівно поплив під берег десь. О, а от... Привіт, ребятки! А от і наш друг Калясик. Привіт, банда, привіт. О, ну, бав це як потрібно. Все як потрібно. Да. О, ще друг, приветик. Привет. Ну що, як у вас діла?
Да нормально, блін, рибка ловиться. Ще й така нормальна рибка, одного піймав 9,5 кілограм. Нічого собі. Ну... Між іншим, друзі, Калянчик у нас герой. Він один із захисників, які боронять нашу Україну. Працює там поваром. Старшим, так? Старшим поваром по кухні. Старшим по кухні. Старшим по кухні. Коротше, друзі, прошлий раз, коли Коля був на ротації, він зараз теж якраз приїхав на ротацію, то прошлий раз ми жартували, кажу, Коля, із тебе 5 танків, 5 ворожих танків, я тобі дарю акваманію. І ви думаєте, що? Він своїми пациками, скільки ви? 7? 7. 7 штук завалив. І в мене є для нього тепер подаруночок. А до подарунка ще там бонус є. Коля, акваманію тобі подарю. І подарю ще удочку з боковим кивочком. Це бонус за те, що Калянчик вже в нас повар, але повар такий, що вміє там ополоником нормально закинути. Коротше, кинув ополоника і 20 орків за 200, банда, 20 орків одним вистрілом, представляєте собі? Коротше, йдемо по подарунок. Друзі, пам'ятаєте мою біленьку акваманію? Ох, скільки вона карпів вибила. О, готова, Коля! Іди сюди, коротше, отримай подарунка. Калясик, іди до нас в кадр. Друзі, пам'ятаєте мою лодочку, блін, біленьку акваманію? Коля, нехай служить тобі, приносить рибку. Бімба. Ну і плюс, вручаємо Колі, вручаємо мою стару удочку, тіка прем'єра, ще італіанська, друзі, пам'ятаєте? Опана, та що йде з золотими кільцями. Коля, тобі ж не просту зразу, аж золоту, блін. Клас. Тримай. Дякую, дякую, Михайло. Я тебе навчу. Між іншим, акваманія — це мені сама класна лодка, сама універсальна, сама прикольна. Біленька, на сонці не нагрівається. Так що, Коля, давай, вари там і далі орків. І лови рибку, коротше, блін. Дякую, коротше. Михайлович. Друже, завдяки тобі, завдяки таким, як ти, завдяки нашим героям, ми можемо виїжджати на рибалочку. Ми вам дякуємо, Коля, вам дякуємо. На жаль, друзі, Колі потрібно їхати, поки в відпустку, потрібно ж всіх вже ж друзів об'їхати, всіх перевідати, так, Коля? Так, так, так. З усіма посидіть, з усіма, коротше, блін, ці всі діла. Компотику попить, так? Да, сочку апельсину. Ладно, жаль, що рибка не клюнула. Я так хотів, щоб ти ще коропа потягав. Ну, нічого. Наступним разом, так? Да? Наступним разом. Прошлим разом, хто дивиться мій інстаграм, ви бачили, як Колі яких судаків валив? Да. Пам'ятаєте, друзі? Колю в бафтовському костюмчику, блін. Коля повар. Коля директор поварів. Коротше, їдь, коротше, вари там. Мути. Ополоником бить цих падлю, коротше. Ладно, Коля, все. Бажаю всього найкращого. Спасибо, Віталій. Давай, тобі все. Спасіба. Все. Вам спасіба. Шановні друзі, не забувайте, що війна триває, війна не закінчена. Так що нам важна ваша допомога. Наші підписники допомагають. Так. Я в кожному Дякую. Відео ми збираємо. Дякую там на дрони тим, хто збираємо. Допомагає. А хто не допомагає, допомагайте, друзі. Тому що разом ми сила. Коротше, друзі, хорош, буду я збиратися, а то він такі хмари натягує. Темно на вулиці стає, треба успіти смотати звідсюди, поки не намокло все. Рибалочка вийшла зачетна, піймали трофея, йомайо, 9,5 кілограм, така мамулька піймала, це ж крутяк, блін. Ех. Думаю, наступним разом вже буде тепліше. Завтра в нас Пасха. З чим вас усіх, друзі, я вітаю. І з Пасхою всіх. Будьте здорові всі, мирного неба над головою. І після Пасхи вже буде, піде, я думаю, на тепло. Так завжди було. Ну, а рибачив я на озері, яке називається Карпич. Це село Гвоздьов, недалеко тут від Києва по Одеській трасі. Банда! Не забувайте підписувати петицію. Ви ж пам'ятаєте, що ми ж збираємо підписи за петицію, щоб заборонити промисловий вилов риби в Україні на 5 років. Там геморна реєстрація, але треба реєструватися і треба підписувати. Тут скільки відео вже вийшло, скільки просимо, а підписів майже немає. І, як казав Коля, друзі, не забуваємо допомагати нашій армії. Ми зараз збираємо на дрони, допомагаємо спецпідрозділу Омега. Так що
донатимо, чим більше допомагаємо армії, тим швидше настане наша перемога. Номер карти і петиція, все буде в описі під роликом. І кому цікаві снасті, насадки, пеліці, все, що ви бачили в моєму відео, також все шукаємо за посиланнями під роликом. Ну, а я на сьогодні з вами прощаюсь, друзі. Всім мирного неба над головою, трофеїв і всього найкращого. З вами був Михалич, канал Клуб Рибаків. Всім пока-пока. Ет, блін, трохи не успів. Якраз почав змотуватися і бачили, і пішла злива, як і обіцяли. От, йо-моє, ну ще 5 хвилинок і змотався б, а?